З 1 липня 2019 року виріс податок на посилки з-за кордону. Для того, щоб дізнатися його суму, а також формулу обрахунку, звичайно, що дивись це відео до кінця. Крім того, в кінці відео я тобі розкажу, як уникнути нових лімітів. Привіт, мене звати Богдан Янків. Як ти вже знаєш, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям будувати їхній бізнес з юридичної точки зору. Якщо тобі цікаво отримувати безкоштовні юридичні консультації, то підписуйся на мій канал, а також можеш читати безкоштовні статті на моєму блозі. Якщо ти хочеш отримати оплатну юридичну індивідуальну консультацію, то ти можеш її замовити за допомогою контактних даних, що є тут на відео, або на моєму сайті. Багато українців купують щось в формі посилки з-за кордону, наприклад, з AliExpress, з Китаю. І я, в принципі, деколи люблю собі щось замовити. Дотепер ліміт посилки без податків був 150 євро. Проте з 1 липня ліміт зменшили до 100 євро. Власне, на всю суму понад 100 євро буде накладено податок. Податок становить 30%. Ці 30% включено 20% ПДВ та 10% мита. Податком обкладається тільки сума перевищення. Наприклад, якщо ти купив товар на 126 євро, то, власне, податок буде накладатися тільки на 26 євро. На 100 євро, ті, що в межах ліміту, податок накладатися не буде. Податок сплачується в поштовому відділенні. Тобто на пошті тобі зразу обрахує, скільки ти зобов'язаний сплатити податку, і на місці можна буде сплатити при отриманні посилки. Цей ліміт 100 євро діє в межах місяця. Тобто, наприклад, якщо ти замовив посилку на 100 євро, потім знову замовив на 50 євро в межах одного місяця, то на ці 50 євро тобі буде нараховуватися податок. Проте, якщо ти би замовив ці посилки в різні місяці, тобто 100 євро і наступний місяць 50 євро, то тобі ліміт оновиться і вже на наступну посилку ти не будеш платити податок. До речі, цей податок, потрібно пам'ятати, поширюється тільки на поштові відправлення, тобто на те, що ти отримуєш поштою. Якщо ти завозиш щось наручно через кордон або аеропортом, то ліміти відповідно 500 та 1000 євро. Крім того, в Верховній Раді є законопроекти, щоб зменшити ліміт посилок до 22 євро, тобто можна буде замовити лише самі дрібні речі. Проте, якщо порівнюватися до інших країн світу, то ліміт 100 євро виглядає навіть досить гуманним. Наприклад, в Франції та в Канаді потрібно платити податок за будь-яку посилку. В Болгарії діє ліміт 15 євро, а в Чехії ліміт 22 євро. На початку відео я обіцяв, як обійти цей новий ліміт. Так от, секрет в тому, що ліміт в 100 євро діє для простих фізичних осіб. Я знаю, що багато на моєму каналі підприємців, які мають свої товариства з обмеженою відповідальністю, фізичні особи-підприємці. Так от, власне, для компаній залишився ліміт в 150 євро. Тобто, якщо замовити собі, наприклад, посилку на ФОПа, то актуальним лімітом буде саме 150 євро, тобто як старий ліміт, а не як новий 100 євро. Якщо тобі потрібна юридична консультація, то ти можеш її замовити по контакту, що є тут на відео, або на моєму сайті. Я завжди обов'язково допоможу. Також пиши свої коментарі, що ти взагалі думаєш про ці нові ліміти. Став цьому відео лайк, підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, а також розкажи про це відео та мій канал своїм друзям. Побачимось в наступному відео на моєму каналі.